За місяць вартість кілограму гречки у магазинах та на ринках Кіровоградської області зросла на 27 гривень. Це дані Держслужби статистики. З початку російського вторгнення ціна збільшилася вдвічі. Гречку у Кіровоградській області вирощують 20 господарств. Торік було 15. Переважно для внутрішнього ринку і для своїх потреб. Роздають пайовикам для харчування населення громади, тому що ця культура, яка зараз не експортується, вона під забороною експорту. Труднощі, велика собівартість вирощування гречки. В структурі ранніх зернових вона займає лише тільки 1,5%. Зараз державні програми, які працювали в тому році, на жаль, не працюють внаслідок військового стану. Ця бобринецька агрофірма має залишки гречки врожаю 2019 року. У 2020-му була засуха у нас, і ми то, що посіяли, навіть не збирали її. То залишки ще 2019 року, там тонн 20 у нас було. Раніше переробляли там десь 120-150 тонн. Торік гречку не сіяли. Навесні засіяли 40 гектарів. Керівник прогнозує, яка може бути ціна гречки нового врожаю. Якщо буде, зберемо врожай 10 центнерів з гектара, ми вийдемо тільки в ноль. Будемо сподіватися, що хоча б там 20-20 не розберемо, можна буде вже продавати дешевше і буде гречка там коштувати 50-60 гривень. Порти заблокували, не можемо вивезти нашу продукцію. Продукція коштує в 2-3 рази дешевше. На ринку колгоспний у Кропивницькому ціна гречки за 800 грамів 75 гривень, за кілограм 90. Ціна, звісно, від довоєнної відрізняється. Порядка гривень 30. На складах ще є, але запаси не дуже великі. Звісно, і закупочна ціна на нього виросла, плюс доставка. У цьому супермаркеті Кропивницького до вторгнення Росії 800-грамова упаковка гречки коштувала 40 гривень, нині 76. Набагато подорожчала логістика. Також подорожчали пакувальні матеріали, яких на даний момент не вистачає. Ну, в зв'язку з цими чинниками, звичайно, зросла і ціна. Гречка невеликими партіями щотижня завозиться, але її не вистачає для всіх покупців. Люди самостійно створюють ажіотаж. Дуже часто споживаю гречку, вона мені дуже подобається, тому що вона поживна, тому що в неї багато вітамінів і зараз в неї дефіцит. Зараз, звісно, по карману воно трошки дає, але ми любимо і відказуватися від неї не хочемо. У цьому супермаркеті Кропивницького гречки немає тиждень. Ця крупа свого часу імпортувалась з відповідних країн. На сьогодні імпортування з цих країн неможливо, бо ці країни мають статус країн-агресорів. Тому компанія сьогодні шукає шляхи щодо імпортування цієї крупи з європейських країн або з Туреччини. Торік в Україні з'їли 115 тисяч тонн гречки, каже перший заступник міністра аграрної політики та продовольства Тарас Висоцький. Цього року в рамках існуючого міграційного це буде споживання ще мінус 20%. Це виробництво в таких межах, воно або буде забезпечувати споживання буквально там без перехідних залишків в цих межах, або буде там, може, 5% дефіцит. На ціну гречки вплинув і ажіотажний попит, пояснює економічний аналітик Всеволод Степанюк. В минулому році ми отримали рекордний за декілька років урожай гречки 107 тисяч тонн. Приблизно 2,5 кілограми гречки на рік, ну, на кожного, більш-менш до стара. Але під час війни гречка наряду з іншими крупами є тим товаром, в якому роблять запаси люди. І, звичайно, коли виник ажіотажний попит, то того урожаю, в принципі, не вистачає на те, щоб цей попит задовольнити. Супермаркети, виробники користуються цією нагодою і якби заробляють на людях надприбутки. Нам потрібний держрезерв. От був би зараз держрезерв гречки хоча б 1020, не було б такої ціни, була б ціна 50-60 гривень по кілограму. Прогнозує, новий врожай гречки та імпорт крупи з-за кордону знизять її ціну до 60 гривень за кілограм. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.